Друзі, всім привіт! Це Даша Астаф'єва і моє кулінарне шоу «Такі страви», де разом із відомими гостями ми готуємо їжу і передаємо її для наших захисників та захисниць. І по гарній традиції, все, що сьогодні ми приготуємо, ми передамо нашому другові Сашкові Барабошці, який передасть це у шпиталь для поранених бійців, які зараз проходять реабілітацію. Сьогодні в мене в гостях українська актриса, автор та співучасниця «Жіночого кварталу» Настя Оруджева. Привіт. Настя, привіт. Після всього, що я тут натворила, повинна я була. Привіт. Фух, оцей спіч мене кожного разу доводить. Подиви, всі ще стоять, сміються. Я вам дам. А я тобі так скажу. У мене в «Жіночому кварталі» дуже, ну, на концертах виїзних, я дуже проста функція, я маю вийти і привітатися з залом. Mm-hmm. Просто сказати «Добрий вечір, на сьогодні жіночий квартал». І кожен раз я виходжу, і то якась буква в мене вилітає, то ще щось. Тому то слина. В мене постійно, знаєш, побачу, що вилетіло, і все вже. Я розстроїлась. Настя, я рада до тебе прийти. Я тебе дуже рада бачити. Ти до цих пір живеш із батьками. Це правда? Це абсолютно неправда. Ми живемо в одному райончику, і це була умова батьків, щоб, якщо я вже з'їжджаю, якщо їх квіточка покидає. Рядом, я сказала рядом. Цей газончик, то я маю бути поруч. Мабуть, мама дуже гарно готує і смачно, що ти живеш поруч. Якщо це так, то розкажи, що це за страва. Я тобі так скажу, мама готує зашебезно в мене. Настя, ми лягаємо спати, я виїжджаю. Є борщик, я тут. І вона завжди мені дає 150 судочків з собою. І колись у нас нещодавно була ситуація, що вона до мене прийшла додому пити каву, і я відкриваю шухляду, і в мене випадає один судочок, тому що у мене повністю все було в її судках. І вона: «Настя, чому я кожен раз купую судки, а ти не сказала, що в тебе цілий ящик?» І я їй згрузила отакі два пакети судків, і тепер вона мені знову постійно з котлетками, з усім передає. Треба собі нагадування ставити. Повернути судочки, я так роблю. Ти розкажеш чи я? Ти розкажеш, ти звичайно. Давай. Ти розкажеш. Сьогодні ми готуємо дуже жіночу та таку гламурну страву. Сучасна версія перекладанця. Млинцевий такий пиріг, я би сказала. Для тих, хто не знає, що це таке, як не знали ми до того, поки не приготувалися до цієї страви, ми показуємо анімацію. Перекладанець. Смачненький, солоденький. Солоденький? З якого це дива? І чому перекладанець, а не перекладанець? Кожен край має свій звичай, тому і так правильно. І все ж таки, чому він солоденький, якщо перекладанець – це не що інше, як бутербродний торт? Хочеш сказати, що це звичайнісінький бутерброд? Ні, не звичайнісінький. Те, що ми звично називаємо бутерброд чи канапка, в Україні здавна називали накладанцем. Тобто береш добрячу шматяру хліба і накладаєш на нього все, що хочеш. А перекладанець – різновид великого бутерброда, виготовленого з цілої хлібини. Ця страва відома у багатьох країнах Європи, у тому числі притаманна українській, польській, шведській кухні. У Швеції такий пляцок є святковою стравою на Святий вечір і Великдень. Питома українська назва походить від дієслова «перекладати» і вказує на спосіб приготування, за якого начинка послідовно перешаровується кількома скибками хліба чи печеними коржами. Вона одночасно змальовує дві типові риси перекладанця – багатошаровість і закритість. Звісно, українці не були б українцями, якби не придумали солодкого перекладанця. Найчастіше їх готували з горіховою, маковою начинкою або з варенням. Таємниця смачного пирога дуже проста, кажуть кулінари й пекарі. Головне, щоб його готувала добра людина і у гарному настрої. Друзі, знаю і дуже вам вдячна за те, що ви завжди так жваво коментуєте наші анімації. Тож закликаю і сьогодні не стояти осторонь. Ставте вподобайки, коментуйте, розповсюджуйте. Додавайте свої враження від анімації, яку приготувала наша творча команда. Дуже дякую вам. Настя, ну що ж, пропоную розпочати з плану готування. Можна я скажу тільки те, що я знаю? Давай.
Я поки що беру тазик. Нам потрібно зробити тісто на млинці. Я вам зізнаюся, що млинці – це та страва, яка я її намагалася приготувати приблизно 700 разів за своє життя, і вийшло в мене 0 разів. Я отак млинець згортаю в кучку і називаю це оладушок. В мене завжди з млинцями так. Він коли це починає моргати, достань мене вже, вийми мене. Я починаю переживати, щось робити, все не те, в мене теж сам. Декілька разів виходило. З сирниками ніколи. О, я ні разу в житті не, в мене так і не вийшло приготувати. Ні, у мене вийшло. Таня Парфільєва, привіт. У мене ця виходить скориночка, знаєш, підгорівша, але у мене тато фанат оцього всього підгорівшого, тому мені якщо воно підгорає, то я тато, це спеціально для тебе пригощається. Що ж, пропоную почати готувати. Даю тобі сито для того, щоб через сито насипати борошно. Ну, з цим, я думаю, я впораюсь. Склейка, скрізь мука. Під вусами скрізь. Розкажи про найдивніші гримерки, в яких тобі доводилося бувати. Ну, насправді, найдивніші гримерки – це в мене зараз, коли ми на благодійні концерти їздимо, бо там їх немає, цих гримерок. Там просто іноді то ми в лісі фарбуємося, то ще десь. А з лігою, ну, зазвичай це просто стандартні ДК, де коли на вулиці спекотно, то там ще спекотніше, а коли холодно, то там можна вмерти. От такі. Я згадую останній концерт, коли ми з тобою разом працювали минулого року. На стройці, пам'ятаєш? Да, там, де не було вікон, де люди такі, а де вбиральна? І просто їм показували там. Ну, там, ми там в лісі виходиш, да. Ну, а що зробиш, якщо хлопці в таких умовах? Да. Ви з дівчатами тріо різні, товаришуєте десь 14 років. Так. Скажи, чи було у вас от справжні срачі? Там? У нас насправді срачі майже щодня. Так, по-перше, я додам цукор, якщо можна. Да? Ми типу сваримося і потім ми одразу трошки миримося. Один раз ми з Сашою Машнетіною посварилися сильно. Саш, привіт! Да, це було танці з зірками і один партнер, і коротше, оце. А так більш нібито. До драки не дійшло. Ну, до драки не дійшло. Так, я тобі додаю вінчик. Давай. Ти наливай і одразу переміш. Добре, Даш, що ти зайнята дуже важливими речами. Видаю інвентар. Ну, знаєш, тому що я така... Кажу, ти красива, ти не маєш готувати. Ну, це правда. Нас з тобою дещо однакове пов'язує. О, Господи. І ти, і я знімалися для плейбою. От скажи мені зараз... Люди зараз серйозно такі. Так. От скажи мені зараз, як дівчинка-дівчинці, що ти робиш з більшим задоволенням? Оголюєш тіло чи оголюєш душу? Мішу тісто. Мішу тісто і сплю вдома. От що я роблю з найбільшим задоволенням у своєму житті. Добре, як тебе вмовили знятися в плейбой? Ти видаєшся така сором'язлива на вид. Ну, так воно і є. Ну, насправді, типу, у мене був тоді період, що я так схудла, і мені так все подобалося, і нам запропонував Каргоцький, типу, таку спільну фотосесію, і я така, ну, окей. Мені він такого не пропонував. Ну, бачиш, може тобі він щось інше пропонував, бо там більше, крім фотосесії, якби нічого не получилось. Все теж тільки без фотосесії. І цей. Ну, і, коротше, а насправді, було дуже комфортно. У нас була Леся Патока, якщо ти, ти ж знаєш. Мабуть, це ж Гаріка улюблена жінка. Скажи, от ви сміялися? Тому що люди завжди якось канонізують плейбой. І в мене всі оголені фотосесії завжди супроводжувалися просто конським реготом, якимись приколами. У нас було дуже смішно, коли там була фотографія, де Сашу Каргоцький отак тримає за попу. І ми стали за Сашею, і її отак робили. Тримайся, тримайся. Ну, да. Ну, коротше, то, що в нас трошки до нього, як до тата, таке було ставлення, а не як до чоловіка. Не знаю. Опа. Ну, Даша з яйцями нормально, має справу. Знаєш, має справу щодня з нею. Даша чисто. Все, і нам три. Ну, виглядає дуже найс. Я вже прям хочу жарити. Дякую, ти так гарно виглядаєш. Що ти можеш сказати на думку про те, що жінка або смішна,
або сексуальна. Зараз я поставлю тісто до холодильника, щоб вона трошки або смішна, або сексуальна. Так, да. Як ти ставишся до цього виразу? Ти знаєш, взагалі в мене до сексуальності от таке ставлення, якщо серйозно сказати, що сексуальність – це у 90% це не про зовнішність, це про енергетику і про енергію людини. Тому я можу сказати, що людина може бути і смішною, і сексуальною, як я. І, я, дуже, як я. І дуже впевненою, як я. Під час сексу хіхіка, знаєш? Ну, я настільки не хочу зневажати свого партнера. Я, типу, я навпаки, давай, вперед, разом до перемоги. Все, це, знаєш, обожнюю мій цей сміх. Я так зроблю, і все, все закінчилось. Ми робимо крем? Да, ми робимо крем. Я тобі хочу запропонувати пограти. Спробуємо перевернути гру та оцінити саме чоловіків за критеріями сексі чи смішний. Я обожнюю. Чекай, я тобі хотіла ще сказати, що у нас в тріо є така з дівчатами гра. І ми проговорюємо, хто із чоловіків, який у ліжку, з яким ми не спали. Ми, типа, просто з виду. Типа, цей класика, да, цей класичний секс, звичайно. О, це, мабуть, цікавий, це цікаво. Це наші улюблені ігри і гіпотези. Так, додаємо вершки ще. І блендер, так? Да? Так, да, я тобі даю блендер. Держи. Угу. І ось сюди. Я ненавиджу блендер. Давай, ну поки ти ненавидиш блендер, я тобі пропоную полетіти. Хто сексі, а хто смішний, вирішувати тобі. Ага. Євген Кошовий, присягнути. Коротше, давай рубрику, а потім оце все доробимо. Це тобі не наш режисер це... сказав? Все, полетіли. Давай. Сексі або смішний. Євген! Сексі. Євген Кошовий. Сексі. Аньомасіо. Андрій Лузан. Сексі, але не в моєму поїмані, але сексі. Я бачу, тебе щось було з Лузаном. Андрій Щегель. Василь Байдак. Сексі, він сексі. Олег Філімон. Сексі. Гарячо. Олексій Дурнєв. Сексі. Степан Гіга. Сексі. А без волосся? Смішний, звісно, смішний. Микола Тищенко. А є тільки два варіанти. Віктор Павлик. Сексі. В нас майже всі відповіді з тобою співпали. Я тобі хотіла за Кошового ще сказати, що... Ага. Коротше, я не знаю, що ми сиділи на репетиції, а вони там на сцені свою пісню там робили, і він залазив на стіл, і ми з дівчатами такі... Це хорошо. Ну, типа, іноді, знаєте, рідко, але така мисля якась і проскальзує. Хорошо. Ну, він високий, гарний, що зробиш. Да. О, диви, який да. Гарний. Гарний, гарний, гарний. Клас. Все, я тоді його в холодильник да. забираю. Це забираю в тебе. Все, вже готове. Клас. Тоді я вмикаю плиту. Зараз ваші концерти, більшість ваших концертів благодійні. Розкажи, будь ласка, от як ти справляєшся з хвилюванням перед тим, як ти виходиш на сцену до військових? Тому що я, чесно кажучи, так і не справилась. Ну, насправді, я тобі так скажу, військові – це публіка, яка настільки офігенно на все реагує, що мені приємніше іноді виступати, ніж просто на касових концертах, де іноді перші ряди. Оці всі дами, мадмуазелі. У нас був прикол, що ми раніше завжди, коли виходили, питали, чи є не без жінок тут, не женаті. І вони, ой, ми чуваки, на зв'язочку, давайте. І нам ще потім почали писати, в інстаграм нам почали з Сашкою писати. Так, я додаю Алі. А взагалі, типу, благодійні концерти мені прям подобаються, якщо чесно. Дуже важко, бо в нас буває в день по 3 концерти, але таку... відчуваєш і підтримку від військових, що сам заряджаєш. Так, да, і вдячність. Угу. Я пам'ятаю, що
так заморюєшся, але ти повертаєшся з таким відчуттям, що ти потрібна людина цьому суспільству. Дякую, що ви такі сильні, що ви але це робите. Але я дуже не люблю, коли нам так кажуть. Іноді про нас кажуть, що ми типу, майже щось героїчне робимо, що ми їздимо і поступаємо. Але насправді це наша робота, це мінімум, який ми можемо робити. Надзвичайні дії роблять там хлопці і дівчата, які там знаходяться, а ми просто їм допомагаємо. Це точно. Тому я хочу закликати, запросити наших глядачів, щоб ви завжди долучалися до зборів, донатили на все, що ви бачите, по можливості, репостили, долучались. Нам зараз вкрай важливо підтримувати тих, хто захищає нас і допомагає нам займатися улюбленими справами. Наші славні ЗСУ, ми вам дуже вдячні, любимо вас. Ну що ж, перший блин? Так, думаю, що перший так треба. Хто сказав, що сюди треба масло? Я думаю, що сюди не треба масло. Поки настільки хуйно виходить, що... Що я з'їбав підсюди нахуй. Що навіть, я думаю, що можливо другий я спробую приготувати. Я думала, що є надія на тебе, але так бачу. Та зараз це ж перший. Давай заспокоюся. У мене так з першим все було. Вау, у тебе вже був сон. Я тебе вітаю. Закрия тільки виступає, поки мій страх. Як на тебе вплинуло оце постійне спілкування з військовими, взагалі на те, як ти зараз живеш? Кожен раз, коли ми в кінці концерту співаємо гімн, я кожен раз плачу, тому що мені кожен раз боляче від того, що в нашому уявленні військові — це якісь люди, які мають там професійну освіту. Це типу не твій сусід, не твій брат, не твій батько. Але я бачу, що це абсолютно звичайні люди, і яких відірвали від їх сімей. Це велика травма нашого суспільства. І мені просто щоразу боляче на це дивитися, боляче, що нашу країну змусили бути в цих умовах. Я думаю, що за час війни, насправді, ми всі стали трошки йобошки. У мене всі мої відчуття на 100%. Коли я дивлюся на свого хлопця, розумію, що я його люблю, я починаю плакати. Коли мені весело, я дуже довго сміюся. Типу, у мене всі мої відчуття... Все на 100. Все на 100% стало. О, диви. Вау. Його треба перевертати. Так. Почти. Ладно, цей буде Вовки. Вовчик. Я хочу, щоб стояв. Ні, все нормально. А я любила, от мама, коли завжди перший блин готує, він не виходить, то я його любила їсти. От я повернулася в Київ там в кінці квітня, і в мене на наступний день вже був перший благодійний концерт. Я подзвонила Ірі Пікаловій, кажу, я в Києві, я хочу щось робити. Бо у мене було відчуття, що я втратила професію за цей час. І я всім казала, що типу, от, мабуть, що я тепер десь буду працювати в АТБ. Я так собі придумала, що тепер це моє, і я вам клянусь, що я трошки заходила і піддивлялася вже, як типу, касири, типу. Як вони роблять начос. Ми думаємо, що це клацать каса і це легко, але це, блін, дуже важко. Я колись трошки працювала, то я знаю. І ми з Сашею думаємо, ми завжди з цикухи перед виступами. Типу, як можна бути артистом стільки років і так боятися людей? І чим далі, тим більше боїшся. От так. Скажи. І я кажу Саші, вже все, вже повноцінна війна, вже ракети летять, ми все одно. Добрий день. Давай сміліше, давай. Добрий день, всім привіт! Я починаю дуже голосно співати. Я відходжу і починаю співати якісь там свої пісні улюблені. Коротше, я намагаюся так свої м'язи стабілювати, щоб вони мене не тряслися. І також вам порада, якщо ви типу, на сцені і у вас є тремор оцей сценічний, то треба його просто струшувати, треба напрягати м'язи, і тоді вони після цього розслабляються, і ви спокійно виходите на сцену. Звукорежисеру нашому, який тільки що чіпляв мені тут. О, є, Настя, ти будеш. Я тебе випишаю. Я зрозуміла, що насправді мені дуже пощастило у житті, що я займаюся тим, що я люблю, і тим, чим би я займалася і безкоштовно. Я пам'ятаю, що коли у нас був перший гонорар з тріо, ми отримали, був проєкт «Країна У». У нас є такий прикол, що ми ніколи не питаємо, скільки ми отримаємо грошей. Я не розумію, звідки це взялося. І потім нам віддають нашу зарплатню, а там було на той момент щось типу... Ну, коротше, на той момент великі гроші, я не знаю. І ми купили найдорожчі черешні на базарі.
Ми приїхали до мене додому, виклали все на стіл, і отак Саша ще взяла пачечку грошей, і ми отак ще обкидалися, і такі, ми тепер багачки. Ей, шановні, не забувайте про лайк, репост. Ну, давайте, напишіть далі щось, це потрібно. Дякую. В лічку. Дякую, будь ласка. Ну, слухай, непогано, Дашенька, а давай я трошки спробую сам. Давай. Може, ми швидше вийде. Опа, че? Даша, а подивись туди. Там його вже немає. Ахуть. Це я. Просто я. Як ти це зробила? Магія. Блін, ні, ну просто... Зазвичай до цього я це роблю. Угу. А так, а що там? Після цього, знаєш, тільки... Прошу. Скажи, в тебе є такий момент, от як у всіх актрис, що є якась роль, яку б ти хотіла зіграти і так і не зіграла? Слухай, ну мені всього лише 31 рік. Я думаю, що можливо я ще встигну щось зіграти, що я. Я теж так думала в 31. Зараз вже тільки гадалок. Ворожок. Я більше гадалок. Подивись мій останній пост. В інстаграмі. Хорош, подивлюся. Ти знаєш, Даш, мене часто насправді про це питають. Мабуть, я б хотіла спробувати зіграти щось драматичне, тому що я знаходжуся у комедії і нічого не маю спільного з драматизмом. Мені просто було б цікаво це зіграти і зрозуміти, чи я б там залишилась. Крем, мабуть, дуже смачний. Так, можна я млинці розкладу? Давай. Дивись, ні для кого не секрет, що люди, навіть самі серйозні фільми з неймовірними акторами, дивляться з супроводом поїдання їжі. Звісно. Я тобі називатиму фільми, а ти називай страву, яка смакуватиме з цим фільмом найкраще. Готова? Так. Брудні танці. Гарячий шоколад і полуничка. Скажене весілля. Ніхуя. Просто їсть, дивитися, не відриваючись, не відволікаючись на їжу. 50 відтінків сірого. Банан повністю, знаєш, коли одним кушком. Мовчання ягнят. Слухай, це не мій улюблений фільм, тому просто щось плов, знаєш. Чисто. Моя улюблена страва. Штольня. Щось, що в нас є таке супер приторне солодке, знаєш, що таке, аж блювати хочеться. Обіцянки Арістовича. Оце, да. Можете просто читати обіцянки Арістовича. Так, наступне, мультфільм «Рататуй». Мультфільм «Рататуй»? Я б їла, знаєш, кукурудзяні палички і запивала б органічною колою. Я б під «Рататуйчика», я б, мабуть, взяла гарбузове насіннячко. Клас. Це, знаєте, це те, що можна їсти от всі півтори годинки. Так, наступний фільм – «Памфір». Просто чіпсони. Просто чіпси сиром. Я би їла кров'янку. І так, не доставала б її з зубів. І посміхалася б на камеру. Клас, наступний фільм – «Хрещений батько». Це тупо окруть сігар треба. І окорочок смажений. Ні, оті пончики. Знаєш, такі з пудрою цукровою. О, да, хорош. Так. Два найважливіших фільми цього сезону це «Барбі». Так, дивилася. Я просто сосала б чупа-чупс. Він, типа, солодкий, але він там із іронією, і з сенсом. Тому це м'ясні чіпси, знаєш, типа стріпси такі. От там мають бути джерики і щось солоденьке. З «Барбі»? Так. Та ладно. Та серйозно. Тоді наступний фільм, я беру пляшку шампанського, роблю отак, вмикаю фільм. І відчиняю цю пляшку. «Опенгейм». Мені так сподобався. Я купила шампусик, я купила дуже несмачні солоні вафлі. Я бачила, як дівчинка, знаєш, типу, вона ми через одне місце сиділи, і там порожньо було. І вона, типа, і до хлопця в цю сторону. Це завжди як в кінотеатрах. Ця дівчинка, яка отак, знаєш, навіть через ряд. Ну, насправді, ти ж коли кіно вдома дивишся, ти ж не стільки з'їдаєш, скільки в кінотеатрі. Капець. Але це прям уже якась типа культура, це розвага для людей. Коли вихідний, я думаю, і тараньку, і
раки будуть. Я от жду, не дождусь, поки ми доснімемо сьогодні випуск. І в мене вже вдома щука з ікрою. Ти серйозно? Да. Боже, я обожнюю ікру цю щучу. Да? А ти пробувала цьогорічну щуку балтійську? Я тобі передам. Таку пробував тільки Дурнєв і ти. Ви це зафільмували? Зараз попрошу тебе кое-що допомогти. І зараз тебе в телефоні перепишу Настя Загортайло. Загортай! Хорош! Бач, багато високих. Боже, яка красота! Які лози якої! Так бавимося. Ну що ж, скуштуємо. Просто чисто по половині закладаємо. Слухай, я, мабуть, що його такими квадратиками, так? Який в тебе улюблений торт? Ой, він з такої конченої радянської назвою Стьопка-Растрьопка. Що? Я жодного разу таке не чула. Так, він такий, знаєш, з сухими солоними коржами, типу як Наполеон, але дуже сухий. Це може просто дуже поганий Наполеон? Це ти зараз його пишеш. Пересохший. І з таким солодким кремом і з перетертими волоськими горіхами. Все, спинись! Ой, яке багато! Ну, давай, поки ти накладаєш, розкажи, будь ласка, мені та нашим глядачам, які плани в тебе особисті та у Тріо різні. По-перше, я хочу звернутися до всіх глядачів Даші і попросити вас дивитися порадницю на каналі Тріо Різні. Це наша дитинка з дівчатками. Клас. Да, ми робимо її самі. Я від початку зараз до кінця. Да, і вас зараз прошу підписатися на канал Тріо Різні з рубрикою «Порадниця». Також приходьте на концерт «Єдиного кварталу», «Жіночого кварталу» і «Ліга сміху» ще скоро буде, я також там. Я підписалась і вас запрошую. Ну що, куштуємо? Спробуємо? Давай. Ну, виглядає. Виглядає не... Наш. Угу. Так, а плани які? Так, а які в мене плани? Будемо у вересні знімати порадницю. Ми знімаємо її з глядачами вже. Це, типа, для нас це... Запросив. Я дуже да. В жовтні вже починаються концерти кварталівські, потім ми поїдемо в тур на десь 10 чи 15 у нас буде міст. І потім зйомки «Ліги сміху». Ось такі в мене плани. І де ще треба жити. Настя, а ти не зупиняйся. Delicious. Mm-hmm. Боже, це дуже смачно. Сподіваюсь, що хлопці і дівчата, які зараз проходять відновлення у реабілітаційних центрах в Києві, яким ми сьогодні передаємо цю страву, відчують все це у наших перекладанцях. Ми передаємо сьогодні 50 порцій для військових. З любов'ю і з вдячністю. Всім бажаємо гарного дня і дякуємо, що сьогодні дивилися такі страви. А подарунок! Давай. Тут для тебе коржики такі страви. Тут для тебе футболка такі страви з нашого гарна, мерча. Гарна. І тут для тебе особлива книжка. Ми сьогодні з тобою про це не говорили, але я тебе запрошую послухати наш застосунок Underbooks. Я і це книжка, з якою почалася історія з Underbooks. Супер, я дуже обожнюю, коли дарують книжки. Дуже дякую, дуже приємно. Дякую! Привіт, Кирило Поліщук! Клас. Але це я доїм. Блін, таке смачне, да, дякую. Дуже смачне, як супер торт. Я буду вдома робити. Супер торт. Ну це вдома це дуже довго саме таке робить. Та да, я їба. Що ви знімаєте? Стопайтесь.